Всім привіт! Сьогодні мій третій день карантину. Я прилетів в неділю, сьогодні вже вівторок, перша година дня. Поліції так і не було. Не знаю, буде взагалі поліція. Так що, щоб не тратити время, вчора ми розглядували, скільки коштує запрошення. Сьогодні ми розглянемо, як стати на консульський учет. Заходимо на головну сторінку посольства України в Польщі. Тому як консульський облік коштує 83 злотих. Якщо ви хочете відправити листа і отримати на протязі тижня і 150 там, і 160 злотих, якщо в той же день ви приїдете і хочете стати, ну далі там буде написано, зараз почитаємо. Що потрібно? Оригінал та копію паспорта громадянина України для виїзду за кордон, а також копію сторінки паспорта, що містить персональні дані. Перша сторінка. Друге, не потрібно копію. Перше, нам теж не потрібно документа, до якого внесена інформація про місце народження особи. Внутрішнього паспорта громадянина України, свідоцтво про народження. Друге. Довідка про реєстрацію адреси місця проживання в Україні або відповідних сторінок паспорта громадянина України у формі книжечки, що містить таку інформацію. Ну, приписку свою в паспорті. Також виданого компетентними органами Республіки Польща дозволу, що має право на проживання в країні, карта побуту, карта сталого побуту, карта резидента, і що тут далі пише, а також довготермінової національної візи, дійсний на момент подачі документів на консульський облік у разі наявності. Ну, мені говорили, що віза має бути не менше 3 місяців. Документи, виданого компетентними органами Республіки Польща, засвідчення о замельдуванні. Так називається приписка в Польщі, мельдунок, що підтверджує адресу місця проживання громадянина України на території консульського округу відповідної консульської установи України в Республіки Польща. Лише для виїзду. Рішення органу опіки та... Це не потрібно. А також заповнену заяву. Тут можна одразу скачати. Одну фотокартку розміром 10 на 15, білий фон. Ну, там знають для чого. Скажете, що на консульський вам зроблять. І документ про сплату теж скачуєте, заповняєте 83 злотих, їдете на почту, оплачуєте. І теж має це бути відправлено. І потрібно для зворотнього поштового відправлення долучити до пакету документів зворотній конверт. Ну, теж в той конверт, який будете відправляти, вкиньте конверт уже своєї адреси, впишіть, наклейте там марки, щоб вони вам прислали. Ну і от тут внизу адрес, все. Я часто сталкуюсь на Фейсбуці з тим, що люди пропонують стати на консульський. Я писав, мені було цікаво. Люди пишуть, від 150 є 300. Мені дзвонили, говорили, що хтось предлагав їм за 800 злотих стати. Ну, я не знаю, за що вони беруть такі гроші, тому що всі документи, які ви відправляєте їм, вони їх перенаправляють в консульство. Якщо у ваших документах не буде якогось вашого, не знаю, там, копії паспорта, вони ж не зможуть самі зробити її. Не знаю, за що вони беруть такі гроші. Тут нема нічого тяжкого. Оформили самі. Якщо кому цікаво. Якщо комусь щось буде цікаво, що ви хочете, щоб я зняв в наступному відео, так як в мене ще 8 днів карантину, я кожного дня хочу знімати
на якийсь такий ролик про щось таке цікаве, пишіть в коментарях, я постараюсь зняти це. Всім дякую, до побачення. Далі ждемо поліцію. Сьогодні знову хотів зареєструватися в додатку карантинна домова, але пише слідуюче. Схоже, у нас немає цього номера телефону в нашій базі даних. Ми повідомимо вас текстовим повідомленням, коли ви зможете почати користуватися додатком. СМС буде надісланий на номер мобільного телефону, який ви вказали у реєстраційній формі. Пам'ятайте, ви зможете використовувати обов'язкові завдання в додатку лише в заявленому карантинному місті. Я вказував номер, але нічого не прийшло. Чекаю вже. Сьогодні вівторок, я прилетів в неділю. Будемо чекати, може навіть ніхто не буде приїжджати протягом цих 10 днів. Але подивимось.